Коротко про головне. Якщо, наприклад, це дитячий майданчик, і ми хочемо його так неформально, красиво огородити, то можна це зробити за допомогою якихось рослин, щоб теж було красиво? Чи тут треба якось інакше підходити і ландшафтний дизайн зарадить? Ні, можна, звісно, можна. Ну, тобто, можна зробити забор, заборчик поставити, тоді ви заплетете його плющом. Так, звісно. Але проще, мабуть, посадити самшит. Он вечно зеленый, он хорошо стрижется, он в брус может быть подстриженный, может быть шариками подстрижен, как угодно. И вот для детской площадки это будет оптимальный вариант. В нас було засідання виконавчого комітету буквально 18 січня. І начальниця відділу екології повідомила, що у Луцьку нарахували 2114 автомобільних шин. І саме ці автомобільні шини використовували на дитячих майданчиках. Я в дитинстві це назвала просто скати, і це було в порядку речей. І ти, мама, йде по дорозі, а я по скатах собі стрибаю. Ну і там послизнулася, впала, далі стрибаю. І так багато дітей. Але у нас їх 2114. Екологи кажуть, що у мене в межах адекватного поводження з відходами, треба їх утилізувати, прибрати. От що би ви могли порекомендувати, якщо це, наприклад, є біля спортивного майданчика, стадіону, знаєте, як у нас у постсовєтському просторі, який вигляд має такі ділянки. Ось там, де повиривають ці скати, можна щось посадити? Звичайно, можна, звичайно. Ну, на дитячих майданчиках, ну, надо садить таку рослину, щоб її не ламали дітки. Дітки бігають, розумієте? Тобто не можна садити барбариси, вони будуть колотися, діти. Це може бути туя глобосум. Тому, ну, рослини повинні бути недорогі, бюджетні, тому що це город, ви розумієте це. І, ну, все-таки я би предпочла хвою, тому що детки ходят, вот снежок выпал, все равно ходят на площадку. Если сухо, если нормально, все равно ходят. То есть запросто можно это все посадить растениями. Конечно, посадить, конечно. Растения должны быть, если это кусты цветущие, очень хорошо используются в городском ландшафте. То есть растения должны быть не мелкие, не маленькие, те, что мы можем позволить себе на участке, на небольшом. Это должны быть более растения, которые смотрятся хорошо. Их можно формировать, конечно, можно стричь. Это спиреи большие, это барбарисы цветные, красные. То есть ландшафт должен быть цветной, но вместе с тем это должны быть большие, большой посадочный материал, так сказать, и цветной. То есть это присутствует, должен присутствовать и голубой цвет, и желтый, и красный. Ну, весной, когда оно цветет, оно хорошо выглядит, и летом, конечно. Квіточки, які сажають кожну весну, воно гарно, літом цвіте, але, ну, ми рухаємося в майбутнє, і є вже інші підходи, і не треба цих бордюрчиків, і не треба цих от виділення навколо тієї клумби, і в художньому порядку, геометричному розсаджувати їх по кольорах. Ну, є зараз якісь більш сучасніші підходи, є коврові газони, є гарні кущики, круглі, квадратні, будь-якої форми, які можна постригти, вони будуть виглядати, ну, естетично, і модерново, і інноваційніше, напевно. Тобто центр міста і, зокрема, головний корпус університету Лесі Українки десь таки прогадав ще не так в майбутнє. Ну, я думаю, що вже варто було б змінювати цей підхід. Воно гарно, воно кольорово, літом там прекрасно, ну, але я бачу, що європейські міста вже не садять клумби і вже відмовляються. А як там в Оленту? Бо я не бувала саме в теплу пору, не знаю, є у вас там клумби, сповідуєте? Ні, немає в нас клумби. Надійшла до нас така інформація, що комунальне підприємство «Парки та сквери Луцька» упродовж 2020 року висадило 178 тисяч однорічних і дворічних квітів, але більше 1 мільйона гривень пішло тільки на закупівлю цих квітів. А скільки ще тягне ресурсу догляд? Відповідно до того, що нам вдалося знайти в інтернеті, наш Луцьк витрачає десятки, якщо не сотні тисяч гривень на те, щоб просто міняти і саджати ті самі квіти кожного року. Але наша команда пропонує рішення, яке б стосувалося
стосувалися багаторічних рослин, їхня перевага полягає в тому, що, по-перше, клумби не потрібно буде міняти, садити, не потрібно буде платити за роботу, яка буде проводитись там кожного року, тому що ці клумби вони будуть виживати набагато більшу кількість часу, вони будуть набагато життєвіше пристосованими до клімату. Тобто, ми це саме пояснюється тим, що, наприклад, зимою, коли ми йдемо по вулиці, та в нас просто пустий ґрунт, який, якщо нам пощастить, завалений снігом, а якщо ні, то там просто буде земля. Просто земля, яка є досить нестатичною. Натомість багаторічні рослини виграють в тому, що якщо ми посадимо їх, то вони будуть красуватися протягом всього року, незалежно від того, чи це буде літо, чи це буде зима, чи це весна, чи осінь. І це також одна із переваг, яку ми хочемо для наших міст просунути. Насправді ця практика вона не є якоюсь унікальною для України. Вже сьогодні міста, такі як Івано-Франківськ, Вінниця, Львів, вони вже потрошки в деяких місцях починають висаджувати ці рослини, і ми просто можемо, звіряючись на їхній досвід, на досвід навіть європейських країн, сказати, що це досить гарно працює, тому що кошти затрачаються менші, естетика стає більшою. Ну і окрім того, це якась певна екзотичність, тому що коли у нас з'являться багаторічні рослини, це буде якось по-своєму приваблювати містян, подивитись на них, тому що насправді всі вони являються такими унікальними в певному роді. Зони відпочинку, зробіть зелені насадження. От. Я розумію, технічний прогрес не стоїть на місці. Машин дуже багато. Люди мають чому дихати. Дихати чистим повітрям. Це ж все-таки наші діти, наші внуки. Тобто ви за те, щоб кошти більше виділяли саме на озеленення міста? Ну, звичайно. Тільки не на оці однорічні квіти, які оце раком стоять з зеленого господарства і там на проспекті Волі висаджують. Розумієте, потрібні дерева, насадження, такі, щоб вони приносили користь. Люблю із дерев'ям, люблю гінга білова. Это считается дерево, семейное дерево. Это дерево рода нашего, оно очень древнее. Я его просто обожаю, честно. У него листочки похожи на сердечки. И все сердечные препараты практически сделаны из вытяжки гінга білова. Я це дерево тільки з фармації не знала. Ви говорите, я вже собі загуглила, мені пише гінго дволопатеве одразу. І да, так, да, да. Ну, так, круто, родом з Китаю, але бачите, так культура і до нас підійшла. В ефірі була програма «Коротко про головне».